Вас вітає луч. Пропонуємо вам чоловічу колекцію мультібренд. Основу лота буде складати бренд Lee Cooper. Також буде зустрічатися Levi's, Guess і ще декілька брендів. Але основний бренд – це Lee Cooper. І так, я буду зараз коментувати з розмірами. Ця чудова футболка в розмірі XL. XL з таким чоловічим принтом позаду. Емочка, така, дивіться, яка вона ніжна. О, сама б не сіла. Левіс. Есочка. Джот. Це Франція. У розмірі 2XL. І, дівчата, ті, хто брав вже лоти, подивіться на цей лот, бо тут дуже багато ексклюзивних моделей. Ель. Lee Cooper, Елічка. Джинси великого розміру, розмір 40 і зріст 34. Есочка, еко, лінія еко. Можливо, це зроблена футболка з переробленого котону. Ще один левіс. Розмір 2XL. 4XL. Знакома, знайома вам модель. Емочка. Мені дуже ця моделька нравиться. Подобається, вибачаюсь. Сорочка у розмірі М. Поближче, щоб ви роздивились принт. Розмір 32, зріст 34. Еллі. Всі речі натуральний склад. 3XL. Це італійська футболка у розмірі 2XL. Сорочка темно-синя у розмірі М. Джинси у розмірі 29, зріст 34. Два XL. Ми з вами дивимося лот номер 9. Емочка. Guess у розмірі L. Такі молодіжні стріт стай. Розмір L. Ці моделі вам знайомі. В кожному лоті вони є. В цьому лоті номер 9 у розмірі XL та 2XL. Далі. Ця моделька у розмірі 3XL. 2XL. І завершуємо показ такою футболкою Guess у розмірі S. Та такими легенькими штанцями у розмірі 44. Це дисплей. Ми з вами подивились лот номер 9. Чоловічий мультібренд. Супер ціна. Акцентую на цьому вашу увагу. Лот 28 одиниць. На зв'язку ваш луч. Бережіть себе.
бережіть нашу Україну. Пока!